І просто зараз до нашого ефіру доєднується Віталій Кличко, міський голова Києва. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, розкажіть, будь ласка, як завтра бути людям, тим, кому карантин все ж таки не залишає їх вдома і їм треба їхати на роботу? Як їм дістатися? 10 людей в маршрутці, 20 в тролейбусі і без маски кажуть, що не будуть пускати, а масок немає в аптеках. Ми дійсно вперше в історії нашого міста зараз підійшли до прецедентних таких безпрецедентних справ, коли вперше за існування більше 50 років київське метро завтра не буде працювати. І виходячи з тої ситуації, якою є, ми зараз продублювали всі напрямки метрополітену, також автобусами, комунальне автобуси будуть дублювати ці напрямки, розуміючи те, що зараз обмежена кількість людей може бути знаходитись одночасно в автобусах, тролейбусах, трамваях. Більш того, одна із ключових вимог знаходження в транспортних засобах – це є наявність маски, і не будемо забувати, що зараз ми вже, ви тільки що казали, максимально обмежуємо соціальні контакти, щоб не дати можливість розповсюдження цієї дуже небезпечної хвороби. Розуміючи те, що зараз дефіцит, великий дефіцит масок, це не тільки в місті Києві, в інших містах, навіть в інших країнах, в Німеччині, в Австрії, в Франції, неможливо зараз придбати маску, розкупили все. Ми зараз закупили велику кількість масок для того, щоб вони і були присутні в наших аптеках. З дня на день повинні вони бути. Тим не менш, ми будемо з розумінням ставитись до тих людей, які намагаються переїхати з одної частини міста в іншу частину, розуміючи те, що місто повинно працювати, і ключові наші комунальні підприємства, які відповідають за життєдіяльність нашого міста, повинні також працювати. Велика кількість людей живе на правому березі, деякі на лівому, їм потрібно доїхати до роботи. В цьому напрямку ми вже проробили план для того, щоб були окремі розвозки людей, а тим не менш громадський транспорт буде працювати в тому об'ємі, якщо не буде вистачати, будемо звертати вже до людей для того, щоб з порозумінням ставилися і давали можливість підвести людей до тих міст, там, де їм потрібно вчасно бути. Пане Віталію, дозвольте поточнити. Завтра ви, власне, завтра в громадський транспорт пускатимуть людей без масок. Чи не пускатимуть? Ми вимагаємо, щоб кожна людина, яка завтра буде користуватись громадським транспортом, мала при собі маску. Їх немає де купити. У вас цієї маски немає. Якщо у вас такої маски немає, ви можете використовувати персонально з марлевої, шарфи і так далі, для того, щоб уникнути максимально, для того, щоб не дати інфекції можливість перейти на інших людей. Почули. Пане Віталію, питання, дуже складна. Питання так, від глядачів. Чи будуть обробляти вулиці в Києві так, як це робили в Китаї, так, як роблять це в Європі? Зараз потреби обробляти вулиці немає. Хочу ще раз наголосити, двічі на день ми обробляємо громадський транспорт дезінфікуючими засобами. Зараз ми дезінфікуємо під'їзди і будинки людей, де є можливість переходу інфекції. Пане Віталію, дуже важливе запитання. Так. Знаєте, що мільйонам киян і не тільки мільйонам українців надійшло дивовижне смс-повідомлення, що о 5 ранку будуть літати гелікоптери, вертольоти. Із цих вертольотів будуть скидати дезінфекційні засоби, які небезпечні для людей, тому треба закрити вікна. Давайте заспокоїмо людей. Прошу дуже.
Я можу сказати, будь ласка, звертайте увагу тільки на офіційне звернення тих людей, які відповідають за свої слова. Будь ласка, зверніть звернення з офіційних джерел, всі інші, багато інформації на Фейсбуці, з інших соціальних мереж, якщо це нема, це ці люди, які розповсюджують інформацію, не мають офіційної посади, ця інформація може сприйматись як фейкова інформація. Давайте ще один фейк, будь ласка, розвінчаємо, пане Віталію. Не передбачено на яких... Так, ще нам пишуть глядачі... Завтра не передбачається на яких розпилені... Будь ласка. Да, скажіть так, до кінця, що завтра будуть з гелікоптери літати, розпилювати щось, чи не будуть? Бо люди ж налякані. Ця інформація є фейковою, і не звертайте на цю інформацію уваги. Так само в нас питають глядачі стосовно дітей, які на карантині. Начебто прийшло повідомлення, так само там, на телефон, що не можна випускати дітей. За це буде штраф величезний. Такої інформації у нас немає. У нас прохання, ми звертаємось до батьків, звертаємось до кожного. Єдиний зараз засіб для того, щоб ця інформація, ця інфекція не передавалась від людини до людини, обмежити максимально соціальні контакти. Залишайтесь вдома. Те, що будуть виписувати штрафи, я можу звернутися до того бізнесу, який не закрив вчасно кав'ярні, не закрив в клуби, ресторани, там дійсно є питання, і за це вони будуть нести адміністративну відповідальність. Спасибі, міський голова Києва Віталій Кличко був з нами на зв'язку.